Якщо зайти до модного нічного клубу і запитати у відвідувачів, чи варто берегти себе до шлюбу, і чи є в Україні молодь, котра за свій життєвий принцип взяла орієнтир на фізичну та духовну цнотливість, у відповідь, скоріш за все, вам покрутять пальцем біля скроні. Але є такі, принаймні у Бердичеві, юнаки і дівчата, які твердо вирішили – до весілля ні-ні. З вигляду клуб «Пауер» нічим від місць, де збирається молодь, не відрізняється. У ньому, правда, не побачити п'янких коктейлів на столах, не почути міцних слів, і пари тут, якщо танцюють, то це не нагадує статевий акт. Їх доволі чимало, є серед них молодь у пошуку, є вже сформовані пари, є навіть і одружені. Вони знайомляться, спілкуються, танцюють, загалом розважаються. І кажуть, що їм весело і цікаво. Саме цікавість свого часу заманила до клубу багатьох із тепер вже постійних його членів. Було дуже цікаво, насправді дуже пізнавально побачити людей, які мають на меті зберігати себе, зберігати своє тіло, свою душу в першу чергу до шлюбу. Це дуже важливо зараз, тому що наш світ, він такий перемінний, і фільми, реклама нам говорить про те, що секс – це добре, це класно, і хотілося б більше чистоти і любові, справжнього кохання в світі. Дуже сподобалося, дуже було цікаво, рухливо, ми не встигали позамерзати, все клас. Легкі зв'язки на ніч, що не вимагають жодних зобов'язань, цих молодих людей не цікавлять. Справжнє кохання, переконані, воно чекає. Вірні цьому твердженню, вони і рух свій так нарекли. Взагалі, любов, заявляють учасники руху, є невід'ємною складовою життя людини. І мова тут йде не лише про кохання між чоловіком та жінкою. У стані любові до ближнього, до природи, дитини, до своєї роботи людина має знаходитися постійно. Звісно, кожен чекає, дехто вже і знайшов, на свою половинку та на справжнє почуття. І якщо в їхньому рухові їх, можливо, віднайти і не вдасться, то відповіді на усі питання, що цікавлять нині сучасну молодь, тут точно отримаєш. Наша молодь буває робить якісь помилки. І роблять ці помилки через те, що, можливо, не знає правильного виходу. І я рада, що в нас є якби рух в нашому місті, справжнє кохання чекає. І воно сьогодні проводить свою зустріч, оскільки це, ще раз повторюю, все потрібно. І це дуже круто, коли люди дізнаються правильний вихід, куди їм йти, що їм робити. Кожна людина зустрічає своє кохання в різних обставинах. І в кожного це особлива історія, не схожа. Якщо ти хочеш знайти правильне своє кохання, якщо ти хочеш правильно його збудувати, у нас є клуби, у нас є цей рух «Справжнє кохання чекає», коли ти можеш прийти, і ти можеш задавати різні питання свої, і тобі дадуть відповідь. Тобто ти зможеш в цьому розвиватися. Вони не лише весело проводять час в іграх та спілкуванні, вони ще й дискутують. Приналежність до однієї спільноти не означає, що думки з приводу людських відносин тут повністю співпадають. Ці юнаки та дівчата по-різному дивляться на те, як вибудовувати стосунки, яким навантаженням їх можна піддавати без побоювання, як бути, припустимо, із твердженням, що розлука змінює союз, тощо. Але в їхньому товаристві не побачиш розбіжностей щодо однієї аксіоми. Справжнє кохання існує. Я себе бережу до свого часу, тому що знаю, що всьому свій час. Я себе бережу для свого єдиного коханого чоловіка у всіх відношеннях – фізичному, духовному і душевному. Тобто я не розкриваю себе всім хлопцям, які є. Якби я бережу себе для цього. Я не розпорошую себе. Ходжу на клуби, і завдяки цим клубам я дізналася, що таке берегти себе. І дізналася, що це модно і що це дуже круто. Бо якщо чесно дивитися, то не в школах не говориться про це. Цей шлях до щасливого майбутнього йде в мене зараз через клуби, через ці рухи і через моїх друзів, які в цьому русі також є. У мене завжди була своя думка насчет справжнього кохання, і мені було дуже цікаво послухати їхню думку. І вона співпала. Бажання зробити людину щасливою, або не зробити їй вайда. І от боляче. І от ця мисль зробити людину щасливою, вона і дає, як це сказати,
твоєї коханої людини є свої цілі і потребності. І вони, і твої цілі, повинні совпадати з її, допомагати їй в цьому, розвиватись в цьому, жити цією людиною. Особисто мій рецепт кохання – це щодня боротьба з самим собою. Те, що я роблю сьогодні для коханої людини, виліться мені великим плюсом у завтрашньому дні. І це кохання – це вибір. Вибір робити щасливою свою людиною щодня, для того, щоб завтра отримувати набагато більше від неї. У Русі справжнє кохання чекає, міркують просто. Не треба з ліхтариком бродити вулицями у пошуках своєї половинки. Якщо вона існує, то ви неодмінно знайдете один одного. А поки треба готувати себе до найважливішої у житті зустрічі. Тільки ось як бути з поширеною думкою, що, мовляв, відтягуючи близьке знайомство до першої шлюбної ночі, не мудро помилитися, і помилка та може коштувати занадто дорого. Щоб уникнути помилки, коли ти вже вступиш у шлюб, потрібно вчитися вже саме в цьому віці. Це 14-17 років. І якби саме з цього часу, з цього віку потрібно себе якби готувати до цього. Тому що, знаєте, є такі чудові люди, як батьки. І хто, як не батьки, нам розкажуть, нам допоможуть в різних ситуаціях. І просто я раджу молоді те, що якщо є якісь проблеми, бо щоб уникнути цих негативних наслідків у шлюбі, просто радитись з батьками, тому що батьки, вони дійсно дадуть чудову пораду, і особисто я цим керуюся, і я просто дякую моїм батькам за те, що вони допомагають мені, те, що вони мені розказують, що, як зробити, як поступити в цій ситуації з дівчиною, наприклад, що потрібно сказати, і просто дякую їм безмежно за це. Ну і наостанок порада від молоді тим, чиї батьки заклякнуть або почнуть шалено ковтати пігулки, почувши від свого чада питання на інтимну тему. Долучайтеся до руху «Справжнє кохання чекає». У ньому ви навчитеся відділяти міфи від реальності і докопаєтеся до зерна істини. А можливо, і знайдете свою долю.